Німецькі залізничники оголосили черговий страйк. Першими не вийшли на роботу машиністи вантажних потягів. Завтра зупиняться пасажирські рейси. Працівники Deutsche Bahn вимагають підвищення зарплати на 5%, а ще принаймні на годину скоротити робочий день. У профспілці попередили, що цей страйк буде довшим за попередній. На початку травня машиністи вже проводили таку акцію, вона тривала майже тиждень. За останні 10 місяців німецькі залізничники страйкували 8 разів.